Це виїзд із Кіровоградщини у бік Дніпра. У такому ж стані колись була й дорога М-04 в межах області, бо не бачила ремонту кілька десятків років. Після реконструкції різницю в якості покриття видно буквально на межі областей. Контраст разючий, запевняють водії. Дорога дуже хороша. Оце іменно кусок до границі в Кіровоградській області. А там страшна, яма на ямі. Ремінь мене зараз накрився, там, по-моєму, об'їжджав, я камінюку піймав. Дороги які? Де усе, де зроблена дорога? Тут якість хороша. Ну, скажімо, зрівняти землю і небо. Оце так, як їдеш, віддихаєш. Або по кабіні скачеш, є різниця. Щодня цією трасою проїжджає близько 9 тисяч автомобілів. Аби дорога витримувала навантаження, повністю замінили покриття. Його товщина не менш як пів метра. На це торік витратили 197 мільйонів гривень. Як бачимо, дорога гарно перенесла зиму, покриття в гарному стані, ми задоволені, не виявлено недоліків, дефектів, руйнувань. Тож, сподіваємося, що і надалі всі гарантійні терміни вона протримається так, оскільки в рамках ремонту були укріплені нижні шари, був покладений вирівнюючий шар, верхній шар, тобто загалом близько 60 сантиметрів дорога оновилася. Тому повинна витримати сучасні навантаження, якщо, звісно, не будуть вантажівки перевантажувати влітку і просто її роздавлювати. Не всі траси на Кіровоградщині в доброму стані, але й до них черга дійде, запевняють дорожники. Найбільше водії скаржаться на магістралі Н-23 Кривий Ріг – Запоріжжя та М-12 Стрий – Тернопіль – Кропивницький – Знам'янка. Вони вже у планах на ремонт. Його розпочнуть одразу після надходження коштів із держбюджету. Ми бачимо стан доріг, ми знаємо, де потрібно ремонтувати, ми знаємо, де буквально кричить, але ж є певні умови, є фінансові можливості, за які ми не можемо вийти. Наприклад, якщо ми вже розпочали минулого року працювати на одному напрямку, ми будемо продовжувати доти, доки не виконаємо ремонт по всій протяжності цієї дороги. По-перше, це логічно, це дасть змогу використовувати державні кошти, кошти платників податків, зрозуміло, правильно і економно. Ми не будемо розпорошуватися, це буде помітно водіям, що оця дорога дійсно вже відремонтована. Якщо ми будемо працювати кілометр там, ну ви самі розумієте, що толку з цього буде мало. Наразі на Кіровоградщині розпочався ремонт доріг, на які уряд уже виділив фінансування. В цьому році пріоритет – це дорога Н-14 Олександрівка-Кропивницький-Миколаїв від Кропивницького в сторону Миколаєва. У нас за окремою програмою на цю ділянку дороги було виділено 500 мільйонів гривень. Роботи вже розпочалися підрядником «Роздорстрой», так як у них були перехідні договори минулого року. І товариство ДС «Промгруп» також розпочали роботу на цих відрізках. До 2022 року дорожники планують повністю відремонтувати національні та міжнародні траси в межах області. Алла Зейферт, Катерина Савінова, Сергій Баранюк, телевізійні новини, СІБІН.